Ну, чесно, це жах, тому що я ж тут кажу, я привчилася тут, також я тут рік проробила, і школа була супершкола. Ну, а зараз ходити на це дивитися не можна спокійно. Що відчували? Страх. Ну, от страх чисто, тому що в погребі було. У мене сину 4,5 роки, він за час перебування в погребі вивчив молитву «Отче наш» і сидів, молився. А вони до нас зайшли. Так, пічкою, вони нас привітали, моїх, і то. У нас якраз торт я пекла на сковородки, да. Ну, диви, коли заходять, о, святкувати будемо, кажу, звичайно, будемо. Це новий епізод подкасту «Свої розмови», і я його авторка Гаяне Авакян. Ці історії людей, які пережили російську окупацію, ми записали на Донеччині. Голосом цього випуску стане Дар'я Ваховська, якій 23 роки. Ми спілкуємося на третьому поверсі школи у селі Ярова, де працює дівчина. Школа наразі пошкоджена обстрілами, і її вже почали консервувати. Тут вже не чути дітей і шкільних дзвінків. Чути, як працівники вигрібають бите скло і викидають його на двір з класів через дірки, які колись були вікнами. Ця розмова була важлива для мене, бо мій син, першокласник, встиг побути за своєю партою, в своїй школі тільки пару місяців до повномасштабного вторгнення. Таких дітей тут в селищі багато. Після деокупації було 30. Ми приїхали сюди, коли в школі відновлювали навчальний процес. Дізнайтеся, чому важливим у цьому став велосипед Дар'ї. Вам ж тут не страшно? Ні, вам страшно. Я привикла. Ми ж сюди ходимо. Насправді, нам не дуже хотілося підніматися для запису саме сюди, на третій поверх. Бо замість даху тут в коридорі діра від російського снаряду та плити, що обрушилися. Всі кабінети в бетонному пилу і битому склі. Прямо поряд з тим місцем, де сидить Дар'я, колись була лабораторія кабінету фізики з різним обладнанням для уроків. Наразі все це знищено. Але там можна побачити кришу та небо. А так, школа тече. Все, що я можу сказати. Води повно тут. Коли ви дізналися, що потрапили в школу, що ви, як ви відреагували тоді? Ну, чесно, це жах, тому що я ж тут кажу, я привчилася тут, також я тут рік проробила, і школа була супершкола. Ну, а зараз ходити на це дивитися не можна спокійно. Скільки дітей тут вчилося до війни? Десь 150-160, так. Це були з 1 по 11? З 1 по 11, так. Я працювала на групі подовженого дня, зараз соціальний педагог. Освітницько-просвітницький центр зараз. Залучають дітей, щоб вони продовжували навчання, які залишилися тут. Важко, звичайно, але справляємось. Багато дітей подорослішали за цей час. Дуже раді, що навчаються. От, да, навіть, ну, знаєте, неочікуване було, що кожен приходив, от, а дайте, тут ще завдання, я не встигла з'їздити, скачати їм. От дайте завдання, дайте, пожалуйста, ми хочемо писати. І приносять, от таке для ми стопками написане. Ну, такого ніколи, мабуть, не було, щоб от писала це. Ну, скучно зараз, так би в телефоні поігрався, телевізор подивився, то в комп'ютері в ігри ж хлопчики такі. А вони зараз пишуть і пишуть, ну, зато умними будуть. Я збираюся, ну, я потім покажу в кабінеті секретаря, і вони просто до мене приходять, я їм видаю завдання, так, старе перевіраю, так, і в сусідне, ну, в Святогірськ, на інтернет, фотографую і благополучно відправляю вчителю. А як ви відправляєте? А, ви інтернет їдете? Так, восьми і четверо я записав. Велосипед, допомога. На велосипеді все? Так. Да. А як? А по-другому зараз ніяк. Викатую з гаража велосипед, сідаю, беру сумку свою з телефоном і їду тут. Ну,
часа, час 20 їду туди, ну, медленно, не спіша, то щось, щоб не впариться. Їду, нормально потім. Доїжджаю до центру туди, влавлюю зв'язок і відправляю завдання учителям, те, що діти повиконували. І скачуєте нові? Скачую нові, так. Щосуботи. Виїжджаю, відправляю, в суботу скачую нові завдання. Зараз зв'язку тут все ще... Зв'язок є. Є інтернет тут, може, де лови, ну, частково, ну, не дуже такий. А зв'язок також, його зараз, він, зв'язок везде є, ну, поганенький. Головне, що ми віримо, що все, вона відбудується. Знаєте, от в мене в голові та в багатьох, що от школа відбудується, що діти будуть навчатися, як і до цього навчалися. От. Поки чисто прибирати потрібно, ви самі бачите, скільки тут всього, і кирпичів, і пилюки привезли, вікна забивати, замки, двері зачиняти. Поки що просто законсервувати? Поки що, так, да? Законсервувати, поприбирати тут, тому що, щоб ніхто не ходив, мало ли. Як змінювалося селище от за час війни? Ну, змінилося багато чого, а так, ну, на словах це не розказати, це внутрішнє кожного, я думаю. Так що, що відчували? Страх. Ну, от страх чисто, тому що в погребі було. У мене сину 4,5 роки, він за час перебування в погребі вивчив молитву «Отче наш» і сидів, молився. Скільки ви в погребі просиділи? В погребі. Взагалом десь около місяць, це півтора, десь так. Місяць ровно просиділи, з середини мая посередині іюня, і в сентябрі ми також просиділи, неділі дві. У мене тут мама, я не можу бросити, хата, ну, жалко. Їжа була, все, хліб, все був, хліб ми пекли. Звичайна дров'яна пічка на сковородках, ще нічого, оказується, їсти можна. У вас так. Є надія на те, що буде відновлюватися? Так, звичайно, надія в кожного є до відновлення всього. Деякі залишилися без хат. В них, ну, де вони зараз, ну, хто його знає, от вони кожен думає, що все вернеться, що все буде, хата буде, відстроїться, все. Так само, як школа, як дитячий садок. Садок розбитий, що я можу сказати, хто, що, ну. А так, садок жалко, він після ремонту був. Там і так красиво було, там взагалі красота. Як ви думаєте, чому ця війна почалася? Чому все так сталося? Чому все сталося? Не знаю, тут уже, знаєте, голова розривається до цих думок, воно не знаєш, що куди і взагалі непонятно. Нічого, нікому. Ну, росіяни не встигли тут запустити, да, шкільний процес, там, навчання? Не завозили підручні? Ні, такого нічого не було. Ні. Як ви відреагували, коли дізналися, що знову тут Україна? Знаєте, якось з полегшенням це відбувалося, от тому що вірили в наших хлопців, наших захисників, тому що багато хто з моїх знайомих нас захищає, і от так, о, знову зустрінемось, таке, знаєте, щастя було. Вони до нас зайшли. Да, вони, так, пічкою, вони нас привітали, моїх, і ото. У нас якраз торт я пекла на сковородки, да, медовик. Та ти, вони заходять, о, святкувати будемо, кажу, звичайно, будемо. І то. Коли ми закінчили розмову із Дарією, на подвір'ї була комісія з місцевого відділу освіти. Вони обговорювали, що будівля наразі аварійна і потребує консервації до кращих часів. Відповіді, коли вони настануть для деокупованого селища, тоді не було ні в кого. Ви слухали п'ятий епізод подкасту «Свої розмови» з історіями людей зі Сходу. Він є частиною проєкту «Вільні люди». Ми хочемо зберегти свідчення тих, хто пережив російську окупацію. Ми створили цей подкаст за фінансової підтримки Європейського Союзу і Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини.
Якщо ви хочете слухати свої розмови і далі, підпишіться на наш подкаст і залишайте відгуки. До нового випуску!